депутати, запрошені президія, ми йдемо у 2014 рік, який оголошений указом президента України Віктора Януковича роком учасників бойових дій на території інших держав. І я б хотіла, щоб ми всі постаралися спільними зусиллями забезпечити якомога більшою увагою і турботою тих людей, які захищали кордони, рубежі нашої великої вітчизни. І тому я хочу запросити і в бюджетах передбачити, і в програмах «Турбота», щоб було 100% забезпечення ліками, медикаментами, зубопротезуванням, якщо це придбання житла або і автомобілів, як це сьогодні практикує Сергій Борисович Туруб, за що ми йому щиро вдячні. Друге питання. Сьогодні ми також готуємося до 70-річчя Великої Перемоги. І я хочу, щоб у 2014 році також були передбачені ті кроки, важливі кроки для тих людей, яких вже одиниці є, це учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни та війни з Японією, які захищали для нас нашу рідну землю, жертвуючи своєю родиною, здоров'ям і всім іншим. Тому я прошу визначити їх, відокремити